На пульт поліції охорони надійшов сигнал тривоги з повідомленням про те, що двоє невідомих проникли на територію телевежі і намагаються на неї залізти. Після прибуття наряду реагування з'ясувалося, що громадяни вже втекли з місця події, однак після огляду території їх вдалося затримати, їх привезли до охоронця, який і впізнав їх за попередніми ознаками. Після цього їх передали співробітникам СБУ і, зі слів затриманих, вони залізли туди, аби отримати красиве фото.